власник цього будинку. От, будь ласка, сфотографіруйте. У 12 до першої ночі кричать, то що то за батько? Вона чекає від нас. Від нас. Зніміть його, які він слова говорить. Фотографіруйте, хто хоче більше. Ми такі. А ви з якого бару? А ви з якого бару, пане? Бару. Ви заходите? Ви мій знайомий, наші діти разом з вами. Відійшли від дитини. Нема проблем.